На екскурсію до вогнеборців хмельницькі манесники презентують виставку пожежно-рятувальної служби. Представлені експонати збиралися довго, утім спільні зусилля краєзнавців та надзвичайників увінчалися успіхом. Наша виставка має тривалу історію. Ми працюємо вже понад 15 років. Багато відвідувачів прийшли по нашим виставковим залам, знайомлячись з історією рятувального руху на Поділлі, з історією самого Поділля, нашого містечка, оскільки це справді багатющий пласт. Виставкові фонди багаті та цікаві для відвідувачів. Окрім теоретичних основ, у виставкових залах презентують і практичну сторону рятувальної справи. Цього разу у ролі пожежників були учні 20-ї школи. 10-річні хлопчики та дівчатка з особливим задоволенням роздивлялися виставкові зали. Це четвертий клас, і в них вже виникає бажання, ким бути. І багато професій є, і от, мабуть, ця професія допоможе їм визначитись в майбутньому. Десятирічний Вова обрати професію вогнеборця не проти. Хлопчик знає, справа то нелегка, утім, не лякається. Адже рятувати людське життя можуть лише справжні чоловіки. Саме таким хоче бути маленький сміливець. Як поводити себе у разі пожежі, вже знає. Потрібно взяти травку намочити і прикласти до рота. І якщо хід до телефона на вогнем не заблокірований, то треба взяти телефон і набрати номер 101. Відвідати виставкові зали пожежно-рятувальної служби може кожен охочий. Попередньо необхідно зателефонувати за номером 76 47 50. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».